Вітаю, мандрівники у часі! Ви на каналі Шепіт Віків, де ми зриваємо пил із забутих сторінок нашої історії та розкриваємо справжню сутність легендарних подій. Уявіть собі картину. Дикий степ, густий нічний туман над Дніпром. Посеред січі стоїть величезний натовп озброєних воїнів. Немає ні царів, ні панських указівок, ні законів імперій. Тут править абсолютна воля. Але як приймати рішення, коли кожен воїн сам собі пан? Як тисячі озброєних чоловіків з найрізноманітнішим минулим обирали шлях для цілої республіки? Сьогодні ми розкриємо завісу над найдемократичнішим і водночас найнебезпечнішим інститутом Європи 16-18 століть – Козацькою Радою. Хто насправді мав право голосу? Як працювало загадкове право вето? За що гетьманів могли скинути з посади за лічені хвилини? І чому ця дика вольниця зрештою стала кісткою в горлі для сусідніх імперій? Влаштовуйтеся зручніше, заварюйте міцний чай, а перед тим як ми почнемо, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, адже попереду на вас чекає ще багато історій, які приховує дике поле. Поїхали! Анатомія свободи. Як збиралася Рада. Початок цього дійства ніколи не був тихим, його сповіщали потужні удари у величезні січові літаври та гарматні залпи, які лунали на кілометри навколо, збираючи воїнів з усіх куренів. Перш ніж розпочати будь-які суперечки, козаки знімали шапки, тричі кланялися на всі 4 сторони світу та ставали до спільної молитви. Головний закон тут визнавався лише перед Богом і братерством. На загальну раду сходилося все товариство, від досвідчених курінних отаманів до новоприбулих молодиків. Перед обличчям площі всі були абсолютно рівні, втікачі від панського гніту, зубожилі шляхтичі та вільні містяни мали рівне право голосу. Перед виходом на площу кожен із 38 куренів проводив власну закриту нараду біля нічних ватр, де ветерани запекло сперечалися, виробляючи спільну позицію. Голос молоді враховувався формально, але вирішальне слово завжди залишалося за тими, хто пройшов десятки морських походів і знав усіх ворогів в обличчя. Голос чи гул. Як народжувалися рішення? Звісно, ніяких бюлетенів чи урн для голосування на січі не існувало. Рішення не приймалися простим підняттям рук у сучасному розумінні. Згода мала бути загальною, що часто перетворювалося на запеклі дебати. Голосування супроводжувалося неймовірним гулом, стріляниною в повітря та шаленим биттям об землю списів чи шабель. Перемогу тієї чи іншої ідеї визначали буквально за гучністю криків та гомону натовпу. У розпал гарячих суперечок масове ляскання долонями по руків'ях шабель замінювало сучасні трибунні вигуки протесту. Просту мову тіла тут розуміли без слів. Звичайне підняття шапки вгору означало заклик до уваги або підтримку кандидата, тоді як скидання її на пісок символізувало рішучий протест. У критичних ситуаціях, коли обговорювалися надзвичайно секретні плани нападів на фортеці, Рада приймала рішення в абсолютній тиші, коли згода виражалася лише єдиним кивком тисяч голів. Влада під прицілом. Булаву чи кошового отамана обирали на Раді відкритим голосуванням. Але ця посада аж ніяк не давала абсолютної влади. Гетьман був лише першим серед рівних. Якщо очільник приймав хибні рішення, зраджував інтереси товариства або просто втрачав авторитет, Рада могла не просто зняти його з посади, а й вимазати обличчя брудом, закидати шапками чи з ганьбою вигнати з січі. Історія знає чимало випадків, коли колишні всемогутні керманичі після народного гніву раптово втрачали все майно або знову ставали звичайними рядовими козаками в куренях. Будь-який курінь міг накласти своєрідне вето і заблокувати рішення старшини, якщо воно суперечило інтересам більшості. А якщо згоди між старшиною та рядовим козацтвом не вдавалося досягти мирним шляхом, Рада могла перерости у криваві заворушення. Саме з таких драматичних протистоянь зародилося поняття «Чорної Ради», де біднота та рядові січовики жорстко виступали проти заможної старшини, виборюючи владу просто під крики юрби та постріли в небо. Закони честі, суду та дипломатії. На січі не існувало в'язниць чи довготривалих покарань. Правосуддя вершилося просто на площі, а вироки виконувалися миттєво.
Якщо провину козака у внутрішній крадіжці чи зраді доводили, його чекало публічне покарання киями біля стовпа. А от за найтяжчі злочини, зраду або навмисне вбивство побратима, винуватця не просто страчували, а викидали у Дніпро без християнського поховання, що для тогочасних людей було найбільшим жахом. Особливою темою завжди була дипломатія. Коли на раду прибували посланці від європейських монархів чи кримського хана, їх навмисно зустрічали гучними гарматними залпами, щоб одразу показати силу та незалежність республіки. На відміну від королівських дворів Європи із суворим етикетом, посол міг отримати пряму і грубу відповідь просто в обличчя від першого ліпшого рядового козака, якщо його умови суперечили інтересам Січі. А оскільки інформація про плани миттєво летіла до шпигунів у Варшаву, Стамбул та Москву, писарі Січі використовували особливі кодовані позначки та степові приказки, які вороги не могли розшифрувати місяцями. Важливою була і внутрішня дисципліна. Будь-які спроби з'явитися на раду на підпитку суворо каралися, адже твереза голова та холодний розум вважалися єдиною гарантією безпеки всієї республіки. При цьому на саму територію Запорозької Січі та площу під час рад діяло суворе табу на присутність жінок. Проте у приміських слободах існували цілі родини, і досвідчені козаки завжди таємно дослухалися до порад своїх дружин, адже захист рідних домів та хуторів був головним лейтмотивом будь-яких військових зборів. Загибель республіки та її вічний слід. Абсолютна демократія та вільні ради Запорозької Січі були живим викликом для жорстких самодержавних імперій того часу – російської та османської, які аж ніяк не могли терпіти під боком острівець повної незалежності. Російський уряд спочатку охоче використовував козаків у військових кампаніях, але щойно геополітична загроза зменшилася, імперська машина вирішила назавжди знищити цей непокірний правовий інститут. У червні 1775 року царські війська генерала Текелія підступно оточили Січ, коли більшість козаків перебувала на роз'їздах чи риболовлі. Остання рада під дулами імперських гармат стала моментом трагічного кінця республіки. Січ зруйнували, площу затопили, а старшину вивезли. Але ідею неможливо закопати разом зі стінами фортець. Козацька рада була чимось набагато більшим, ніж просто зборами воїнів. Це був справжній феномен світової демократії, народжений посеред степової стихії. У світі, де більшість націй беззаперечно корилася королям, запорожці створили суспільство, де голос знедоленого втікача важив стільки ж, скільки слово найавторитетнішого отамана. Ця вольниця мала і свою темну сторону – бунти, суворий самосуд та нестримні пристрасті. Але саме ця жага до свободи тримала Січ непокореною століттями. Дух козацької ради та незламне право на власний вибір назавжди вкарбувалися в український код, ставши фундаментом для майбутніх поколінь. Якщо вам сподобалася ця подорож у минуле, обов'язково підписуйтесь на канал Шепіт Віків, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, про яку ще таємницю нашої історії ви хотіли б дізнатися наступного разу. До зустрічі у нових історіях Дикого поля.